готувати сирники фолюгенські, перетріть сир через сито, додайте яйце, борошно, кмин, сіль. Замісіть тісто. Подрібнені цибулю, моркву та гриби обсмажте на пательні з олією та пропустіть через м'ясорубку. Додайте зелень, сіль. Розкачайте тісто. Покладіть начинку, сформуйте трикутну ковбаску і обсмажте протягом 3-4 хвилин з кожного боку. Перекладіть на тарілку. Наріжте на порції завширшки 3 см.